На Териконе и по скатам видно разрывы из 120-миллиметровых окна. Праворуч від вас, пане секретар, а там де зелені. Городку як на ладоні. Так точно. Фактично ми вже на даний на околиці городки, так я розумію. Камери стоять, спостерігаємо. Так. Смачного. Привіт. Готуєш чи готуєш? Та, ну, ні, на зенітку. Зенітка та і башка. Так, на дашки я працюю. А після цього до ресторану найкраще в Києві, так? Ні, ні, ні. Не знаю. Може по спеціальності, так подумаю, а там може буде воєнно. От це конкретна розмова. Молодці. Коли наноситься вогневоображення по передовій позиції, вони її залишають. Оце прольот, зараз противник зосереджений в школі. Оборудував там зводний опорний пункт. Тобто вони спеціально в школах оборудують позиції. Школа, лікарня. Зараз знаходиться в состоянии спостереження. Вот